присутнім. Радий вітати учасників, тренерів, організаторів та гостей всеукраїнських змагань, присвячених пам'яті ветеранів спорту. Дякую багатьом із вас, що вже тривалий час знаходимося на спільному шляху. Маю бажання, щоб кожен згадав початок свого шляху, свого першого тренера, вихователя. Будь ласка, подумки подякуйте зараз цим людям. Сьогодні ми вшановуємо пам'ять почесних ветеранів Сергія Соломатіна, Михайла Котова, Віталія Каланкая, Андрія Макатьора. Ці люди присвятили своє життя виховання молоді та зробили вагомий внесок в розвиток спорту на рідній землі. Вітаю вас з сьогоднішнім спортивним святом. Бажаю спортсменам успіхів. Вид спорту «Гортинг» набув високої популярності в нашій державі, став національним видом спорту України, національним брендом України у світі. Від себе особисто, від імені міського голови Владислава Трошенка, вітаю вас в нашому славному місті Чернігові, вітаю вас на всеукраїнському турніру «Спортингу». Хочу особисто кожному спортсмену, особисто кожному тренеру подякувати в першу чергу за те, що ви вибрали здоровий спосіб життя, за те, що ви вибрали спорт. Дякую вам за те, що ви прославляєте свої міста, в яких проживаєте, навчальні заклади, де навчаються. Впевнений, що цей вид спорту є такий дійсно національний, має великі перспективи, тому я бажаю на сьогоднішніх змаганнях проявити кожному спортсмену себе з найкращої сторони, здобути перемогу. І всіх наступних змаганнях славно представляти свої міста, свою Україну на міжнародних змаганнях. Успіхів вам та перемоги!